Дорослі та успішні вирішили допомогти дітям і полегшити вибір професії. На сучасного підлітка занудні лекції вже не діють. Він хоче інтерактивності та наочності. Іншими словами, не слухати розповіді про виробництво, а бачити його і навіть брати участь. До послуг таких охочих і допитливих і придумали менеджмент-тур. Пробний шар випустили на весняних канікулах. Чи задоволені підлітки? Дивіться просто зараз. Добрый день, мы сегодня ведем репортаж из студии 9-го телеканала. Сегодня мы поговорим, насколько нужна нам будущая профессия. Тема путешествия по наших заводах. Центр бізнес-орієнтування назвав свій захід по-дорослому і при цьому зрозуміло для сучасних підлітків – менеджмент-тур. На перший раз до проєкту приєдналося 14 учасників від 13 до 19 років. За 4 дні туристи відвідали близько 10 успішних компаній. Обирали різноманітні, кожна в новій галузі – продовольча, сервісна, IT, дизайн, банкінг тощо. Завітала допитлива юрба і у гості до 9-го каналу. Найбільш сміливі приміряли роль ведучого теленовин, а прагматичні цікавились принципами зйомок і монтажу. Была встреча с вами на телевидении, да. У ребят была возможность познакомиться с работой телекомпании изнутри. Была встреча с компанией, которая производит рекламу наружную и занимается дизайном, это компания Сайкор. И еще одна IT-компания, Люксофт, потому что сейчас, конечно, нельзя снимать со счетов повышенный интерес к IT-отрасли. Приймаюча сторона в жодному разі не відмовила, кажуть організатори. Таким гостям скрізь були раді, всюди для спілкування надали професіоналів, справді закоханих у свою справу. Після одної екскурсії ми не наберемо 10 джуніорів, після їх окончання вуза. Але якщо ми будемо підтримувати і інвестувати цю ініціативу, то я думаю, що все буде добре. Учасники проєкту відзначають разючу різницю між профорієнтаційними заходами школи і цього спеціального центру. Екскурсії на виробництво, спілкування з кращими працівниками компанії, можливість не тільки побачити процес, а й взяти в ньому участь – усе це і більше довіри викликає, і більше інформації дає. В школі дадуть не так, як в окремих фірмах, тому що можуть щось скривати, допустимо, а тут розкривають повністю, ти дивишся на все, з усіх сторон, що тебе цікавить, задаєш питання, тобі відповідають, це дуже корисно, цікаво. Школярі та студенти коледжів отримали не лише їжу для роздумів над вибором майбутньої професії, а й стимул не лінуватися і здобути вищу освіту. В даному етапі, коли ми побачили це все, мені дав толчок, що треба йти к своїй мечті, цілі, получать обязательно высшее образование. Было безумно круто, интересно, я получила кучу эмоций и, наверное, почувствовала то, чем я хочу в будущем заниматься. После менеджмент-тура они уже знают, что порадить батькам выпускников. По-любому разрешать детям самим выбирать, что они хотят, чтобы они сами выбрали свою сферу будущей работы. А керівники Центру бізнес-орієнтування додали, чекають на всіх бажаючих, адже ці екскурсії – тільки початок. Вбиваєте Центр бізнес-орієнтування, ви нас знайдете, у нас є сайт, у нас є страниця в Фейсбуці, ми знаходимося на вулиці Мечникова, це центр. Будь ласка, все на сайті прописано, контактні телефони і контактна інформація. Ми вас чекаємо, приглашаємо. Вибирайте свою професію правильно. Дякую за увагу. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, Андрій Райський. Новини 9-го каналу.